зараз спортивну тему продовжить В'ячеслав Цимбалюк. Доброго ранку. Вітаю. Настю, Київ не менш натхненно готується до фіналу Ліги Чемпіонів. 26 травня це все наближається. І великі шанси побачити в Києві Ліверпуль, який на крок наблизився до фіналу Ліги Чемпіонів УЄФА. Феєричний поєдинок проти Роми можна було б назвати ідеальним, за винятком останніх 5 хвилин. Розпочалося все для італійців оптимістично з дальнього удару Коларова, який струсунув поперечного воріт англійці. Однак слідом за цим уже нападник господарів Мохамед Салах двічі вразив ворота Роми. А по перерві розривати італійців продовжили Мане та двічі Фірміно. Втім, навіть програючи 0-5, команда Ді Франческо не опустила руки, і голи Джеко та Перотті з пенальті дещо затьмарили перспективи Ліверпуля на київський фінал. Адже навіть після 2-5 повторення дивовижного камбеку проти Барселони на стадіо Олімпіко з рахунком 3-0 відправить до Києва уже Рому. Гадаю, пенальті там не було, але факт залишається фактом. Рахунок 5-2. Звісно, ми були б більш задоволені, якби все завершилося 5-0 чи 5-1, але це теж прекрасний результат. Тепер ми їдемо до Риму і спробуємо ще раз їх перемогти. Ми програли майже всю боротьбу, дуже легко віддавали м'яч супернику. Зараз потрібно все детально розібрати, адже в нас ще один матч, в якому може статися що завгодно. А поза стадіоном знову не минулося без скандалу за участі фанів. За версією британців, група італійців напала на одного фана Ліверпуля і завдала йому кількох ножових поранень. Лікарям вдалося надати допомогу постраждалому, поліція вчасно втрутилася і запобігла новим сутичкам. Вже багато років англійські та італійські ультрас жорстоко ворогують, особливо після трагічних подій в Брюсселі 1985 року, коли в фінальному матчі Кубка європейських чемпіонів Ліверпуль-Ювентус сутичка на трибунах між італійцями та англійцями спричинила тисню, в якій загинуло 39 осіб. Сьогодні зіграють другий півфінал. У Мюнхені зійдуться місцева Баварія та мадридський Реал. У команд давні стосунки. Особливо німці прагнуть помститися за торішнє фіаско, коли Реал спинив їх у чвертьфіналі Ліги Чемпіонів. Щоправда, цього разу буде складніше. Баварію очолює непереможний Юп Хайнкес. Він забув, що таке поразка. Юп Хайнкес впевнено веде свої команди в Лізі Чемпіонів і не програє уже 12 матчів поспіль. Цей феноменальний результат змушує тремтіти навіть грізний Реал. Досвідчений фахівець має простий, але дуже ефективний рецепт успіху. Він залюбки ним ділиться, але повторити його непросто. У нас неймовірна атмосфера всередині, у нас команда, і це додає впевненості. Я оптимістично налаштований на ці два матчі з Реалом. Так, мадридці – це топ-клуб з потужними гравцями і величезним досвідом, але віра може звертати гори. Юп Хайнкес – один з найуспішніших тренерів в історії. З усіма своїми клубами він неодмінно вигравав Лігу чемпіонів. 5 років тому з Баварією Хайнкес переписав клубну історію. Вперше за 118 років взяв і чемпіонат, і лігу. Тепер фахівець має чудову нагоду повторити той успіх. У Бундеслізі Баварія вже недосяжна. Щоправда, спинити суперників буде непросто. Головний біль – Кріштіану Роналдо. Португалець забиває вже в 11 матчах Ліги чемпіонів поспіль, і йому належить 2 м'ячі у ворота Баварії торік у чвертьфіналі. Я не думаю, що тут є фаворит. Ця гра відрізняється від торішнього, їх не можна порівнювати. Кожна з команд, як на мене, має рівні шанси пройти далі. Ми докладемо максимум зусиль для перемоги, але це футбол і, можливо, все. Перемога для Зідана потрібна як повітря. У внутрішньому чемпіонаті Реал може втратити навіть срібло. Тому Ліга чемпіонів – останній шанс взяти, бодай, один трофей цього сезону. Для Хайнкеса вихід у фінал та перемога в Києві – чудове завершення яскравої кар'єри. У свої 72 він хоче відпочинку, а його місце в Баварії вже влітку займе Ніко Ковач. Андрій Ковальський, факти, ICTV. Марта Костюк вийшла до другого кола престижного тенісного турніру в Штутгарті. 15-річна українка слідом за перемогою у кваліфікації подолала і стартовий раунд, перегравши німкеню Антонію Лотнер. Наступна суперниця Костюк – шоста ракетка змагань – Каролін Гарсія. Француженка у стартовому колі перемогла триразову тріумфаторку Штутгарта Марію Шарапову. Очевидно, росіянку не найкращим чином вплинула поїздка на спорткарі з колишнім пілотом Формули-1 Марком Вебером. Спершу австралієць відчув на собі, що таке бути пасажиром, коли блондинка за кермом. Тому, коли настала черга Вебера кермувати, гонщик відірвався на повну. І так прокотив Шарапову, що та верещала гучніше, ніж на корті. Здавалося, ще одне коло, і розкішний салон Порше потребуватиме ретельного очищення. Втім, Вебер оцінив ризики і вчасно зупинився. А ось росіянка так і не зуміла оговтатися від поїздки з вітерцем і програла у своєму першому ж матчі на турнірі.
А на чоловічих змаганнях в Барселоні сьогодні боротьбу розпочинають фаворити Надаль, Дімітров, Джокович. А напередодні тут визначилися перші учасники третього кола. Зокрема, четвертий сієний бельгієць Давід Гофін продемонстрував неабияку впертість. Марсель Гранольєрс виграв у фаворита перше 6-4, був близьким до перемоги в усьому матчі. Однак Гофін лише на тайбрейку взяв реванш, після чого у вирішальній партії розгромив іспанця 6-2. Натомість до третього кола вийшли інші місцеві тенісисти Роберто Баутіста Агут та Фелісіано Лопес. Українець Сергій Дерев'янченко буде битися за титул чемпіона світу з боксу. Уже 5 травня вакантним стане пояс чемпіона за версією IBF у середній вазі, який поки належить Геннадію Головкіну. Казах відмовився вийти в ринг проти українця, тому його позбавлять трофея. Дерев'янченко ж нині обов'язковий претендент, тому саме він отримає першочергове право посперечатися за цей пояс. А Головкін 5 травня буде відстоювати свої титули за версіями IBO, WBA та WBC у бою проти Ванеса Мартесяна. Він замінив мексиканця Сауля Альвареса, якого впіймали на допінгу. Мартиросяну 32 роки, а востаннє він боксував аж 2 роки тому і програв. Має в активі 36 боїв і 3 поразки, причому всі вони сталися в останніх 6 поєдинках. Головкін досі не переможний і має в пасиві лише одну нічию з тим таки Альваресом. Матч-реванш, з яким зірвався. Сподіваємося, ніщо не заведеть наступного випуску фактів. О 12:45 вийти в ефір. Подивіться, не пропустіть. 100% ефір буде о 12:45. До зустрічі, гарного дня. На все добре.